Збільшиться на 125 мільйонів гривень, з них за рахунок субвенцій з місцевих бюджетів на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонт і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах збільшиться на 88 мільйонів гривень. За рахунок субвенцій з місцевого бюджету на співфінансування інвестиційних проєктів на 36 мільйонів гривень і за рахунок інших субвенцій з місцевих бюджетів на 500 000 гривень. Поряд з цим, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від 7 липня 2023 року номер 606, зменшиться обсяг освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам в обсязі 15,5 мільйонів гривень. Крім того, на інші пріоритетні першочергові статті видатків обласного бюджету Полтавської області перерозподіляються і спрямовуються раніше затверджені обсяги резервного фонду обласного бюджету в сумі 117 мільйонів гривень та бюджетні призначення управління майном Полтавської обласної ради в обсязі 25 мільйонів гривень. Вище зазначені фінансові ресурси будуть спрямовані головним розпорядникам коштів обласного бюджету на утримання закладів і установ обласного значення, виконання інвестиційних проєктів, будівництво об'єктів обласної комунальної власності, утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури, реалізацію заходів обласних програм та формування бюджету розвитку. Департаменту з питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами на виконання обласних програм захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій та запобігання їх виникнення на 2021-2027 рік та на виконання заходів комплексної програми забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свободи і законних інтересів громадян та оборонної роботи буде спрямовано 60,5 мільйонів гривень. Департаменту соціального захисту населення Полтавської обласної адміністрації буде спрямовано 27,5 мільйона гривень на виконання обласних програм соціального захисту населення. Департаменту охорони здоров'я на виконання комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць буде спрямовано 1 мільйон 300 тисяч гривень. Департаменту будівництва, містобудування і архітектури обласної адміністрації буде спрямовано 29 мільйонів гривень. Департаменту культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації буде спрямовано 800 тисяч гривень. Управлінню молоді і спорту обласної військової адміністрації буде спрямовано 8 мільйонів 600 тисяч гривень. Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Полтавської обласної військової адміністрації 2 мільйони гривень. Департаменту економічного розвитку, торгівлі та залучення інвестицій Полтавської обласної військової адміністрації на виконання обласних програм буде спрямовано 5 мільйонів 300 тисяч гривень. На реалізацію регіональної програми захисту населення буде спрямовано 1 мільйон 900 тисяч гривень. Полтавській обласній раді буде спрямовано 4 мільйона 400 тисяч гривень. Управлінню майном обласної ради 1 мільйон гривень. За рахунок субвенцій з бюджетів територіальних громад області збільшується обсяг бюджетних призначень департаменту будівництва і містобудування на 124 мільйона гривень.